Ти приїжджаєш в Америку, йди працюй. Дуже багато дівчат, люди, які роблять це все за гроші. Виступає ніби брехун. Це для мене супер тупо. Дуже часто бреше. 300 тисяч українців, які вже приїхали в Америку, почали вже нормально заробляти тут в Америці. Це все тимчасово. Декілька мільйонів на рахунку може бути мало. Напряжно тут, напряжно. Роботи немає. Досить все непогано було в Україні. Зняло ці всі страхи, скажімо. В секунді ви тоді знаєтесь. Сьогодні ми в відео поговоримо про перспективи українців в Америці у 2024 році. Ми розберемо теми про такі, як U4U, унікальний шанс, який дуже рідко буває. На жаль, цей шанс дався через війну, але деколи таке буває, і тому дехто може використати це і виїхати в Америку. Так воно є. Не 100 тисяч людей, українців, вже користуються цією програмою, і дуже багато українців поприїжджали. Спочатку було затверджено, що повинно виїхати 100 тисяч громадянин України в Америку. Але я десь, напевно, ще рік тому вже гуляли такі цифри, як 200-300 тисяч українців. Чесно, мені здається, що вже більше півмільйона виїхало українців, і то, напевно, лише в Чикаго. Дуже багато українців поприїжджали. Зараз, коли не запитаєш, з ким не перестрінешся, там люди, які приїхали пару місяців тому, або десь 2 роки тому, рік тому. Таке, лишилися знайомі, які тут, яких знав, і ці тут більше, ніж 3 роки. А всі інші нові поприїжджі – це люди, які приїхали по U4U. Так як в нас дуже багато вже досвіду, не 20 років, звичайно, багато, 10-річний досвід життя в Америці, але це вже є щось, з чим ми можемо поділитися з вами. Ми можемо розказати, як діяти, які перспективи, що ми бачимо, і також, як все-таки бізнес-власники вже не маленької тракової компанії, ми можемо також багато чого порадити. Тому що дуже багато людей, які приїхали сюди по U4U, рано чи пізно, вже деякі є, шукають себе в траковій сфері, тобто в логістиці, в цій індустрії. Що не є погано. Ми вже і не раз розказували в цьому відео, що це, скажімо, один з дуже швидких способів стати на ноги. Тому слухайте, дивіться, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Зараз ми будемо вам це все пояснювати, доносити цю інформацію. Що сталося, які правила помінялися, також про це, як взагалі шукати спонсорів, скільки часу це все займає і як далі використовувати цю програму U4U для того, щоб потрапити в Америку. Після початку війни, скажімо, дуже багато українців в перші дні війни приїхали в Америку через мексиканський кордон. Американська влада відкрила кордони для українців. Так само одна з таких людей була моя сестра. Вона, в принципі, встигла якраз перед закриттям цих кордонів, тому що коли вони закрили ці кордони, вони перед тим якраз вирішили, що буде ця програма U4U. Спочатку люди їхали в Мексику, так як Мексика має безвізовий режим для українців з українським паспортом, туди було не важко попасти. Тобто всі люди спочатку перші дні виїжджали з України. Правильно, пускали всіх, і чоловіків, і так далі. Там вже пізніше чоловіків не пускали. Моя сестра була одна з тих, хто виїхала, здається, на другий день. З того побула якийсь час в Польщі. І ми вирішили, що давай, от зараз через Мексику пускають людей в Америку. Так як до того ми декілька разів пробували зробити туристичну візу, давали відмови і їй, і моїй мамі, тому думали, ну окей, давай попробуємо так. Через Мексику було 2 дівчини, у нас зі своєю подружкою, ризикнули і вийшло. Зараз вона знаходиться в Америці, вже, скажімо, пішов 3-й рік. Як це відбувалося? В Тіхуані вона переходила кордони. І я туди якраз поїхав. Поїхав я в Сан-Дієго, полетів, взяв машину в оренду і, коротше, зустрів її вже після того, як вони прийшли в мексиканський кордон. Тепер, після того, щоб це все якось зробити правильно, підв'язати людей якось, щоб це не було, там, скажімо, черг на мексиканському кордоні, вони зробили як? Вони зробили програму U4U. Що таке U4U? United for Ukraine. Тепер, якщо людина, наприклад, вона в Європі або що в Україні, вона може знайти людину в Америці, яка має легальний статус, навіть не маючи грін-карти, просто якщо людина в статусі. Навіть ці люди, здається, які вже приїхали по U4U, але подалися на TPS, на Temporary Protected Status, це вже є статус, вони також можуть вже ставати спонсорами. Тобто, якщо вони платили податки, вони почали вже нормально заробляти в Америці, вони можуть бути спонсором для людини, яку вони хочуть привезти в Америку. Там з України чи з Європи, але мусить бути громадянин України. Це було все вирішено американцями, скажімо, пустити в Україну близько, здається, так вони були тоді вирішили, 100 тисяч українців. Ще рік тому говорились такі цифри, як 200 чи 300 тисяч українців, які вже приїхали в Америку.
Вже деяка частина українців виїхала. Повірте, не всім Америка підходить. Тут нікого Америка не чекає. Щось тобі не підходить, то з тобою бавитися не будуть. Спокійно, кажуть, хто збирає чемодани і туди, куди тобі буде краще. Але хтось тут вже відкриває бізнеса і непогано тут вже усіли за ці 2 роки. Програма на сьогоднішній день працює. Далі, що потрібно зробити? Потрібно знайти спонсора. Спонсор мусить бути в легальному статусі. Паспорт, грін-карта, Temporary Protected статус вже підходить. Тому багато варіантів. Не так важко десь знайти спонсор. Що є люди, які роблять це все за гроші. Тобто можна знайти людину, яка, скажімо, $2000, я чув такі цифри, $3000 за людину, може вам зробити спонсорство. В загальному ця вся програма безплатна, тобто це нічого не коштує. Люди переважно роблять своїм родичам це безплатно, буквально декілька хвилин заповнити всю інформацію на веб-сайті. Просто треба потім почекати десь комусь тиждень, комусь 2 місяці. Ось такі якісь терміни, непонятно скільки чекати, але здається, більше 2-3 місяців ніхто ніколи не чекав. І дають добро, що підтверджує спонсора, і людина отримує дозвіл на в'їзд в Америку. Зараз будемо говорити про фінансову підтримку в США. Тобто, давайте розкажу, як було колись, і розкажу, що я думаю на рахунок цього. Раніше людина приїжджала по U4U, якщо в людини був спонсор, людина приїжджала, вона отримала безплатну медичну страховку. Це гарантовано, ти отримав цю штуку, ти хворієш, йдеш до лікаря, все прикольно, тебе безплатно лікують. Також люди могли платитися на такі фудстемпи, це харчові штуки, тобто коли люди тобі або якісь кошти нараховували мінімальні до $700 в місяць, або просто їду давали. Я завжди був противником цього. Мені здавалося, що і мені дотепер здається, що це не дуже позитивно буде впливати на спонсора, який вам зробив документи. В мене просто логіка яка. Якщо в тебе є спонсор, він за тебе поручається. Коли ти заповнюєш документи, він пише, що він тебе буде фінансово утримувати, правильно? І коли ти приїжджаєш в Америку і ти починаєш брати ось ці всякі допомоги, їду, і ще якісь штуки, то значить умови спонсорства не виконуються. Тобто твій спонсор не може тебе забезпечити, наприклад, їдою, і через це спонсор виступає ніби брехун. Тому що він казав, я буду забезпечувати тебе і не забезпечую. В моєму розумінні це так. Комусь робив U4U, я їм зразу всім казав, ти не будеш використовувати оці всі штуки, я не хочу, щоб в якійсь там мірі потенційно колись ти в цьому плані підставив. Ну я і в принципі не дуже сильно поважаю цю двіжуху. Ти приїжджаєш в Америку, іди працюй. Іди працюй, заробляй бабки, а не просив держави там на їду $700 в місяць. Це для мене супер тупо. Якщо ти приїжджаєш по U4U, ти маєш вигрібати сам. Я приїжджав по Work and Travel, у мене було там $900 в кишені, і я якось вигрібав сам, і ти зможеш вигрібати самий, тому не парся на рахунок цього і навіть не думай якісь там фудстемпи. Я знаю точно, що раніше була страховка безплатна, зараз там якісь умови трохи вроді змінилися, страховки вже надають в окремих випадках, якщо там сім'я, 3 дітей, якісь такі нюанси. Я ніколи в то не поглиблявся, тому якщо ви плануєте їхати, зробіть свій пошук інформації, зробіть трошки, подивіться, загугліть, використайте чат GPT. Чат GPT є повноцінна вся інформація, ви не можете там задавати дуже багато питань, тому що чат скаже, типу, ти на сьогодні всі безплатні питання використав, хочеш ще – плати. Але я думаю, що вам дізнатися, чи у вас буде страховка, чи у вас будуть ці фудстемпи, в секунді ви то дізнаєтесь, вам все гарненько розпише, і ніякий інтернет, ніякі блогери вам так класно не розкажуть, як розкаже чат GPT. Тому вмійте користуватися технологіями, воно вам буде дуже корисно і в подальшому вашому житті. Більшість бенефітів, звичайно, що скасовано, за рахунок того, я не знаю, багато людей приїжджає або бачать, що то якісь схеми. Люди зазвичай люблять користуватися такими безплатними штуками, які навіть не потребують цих насправді допомог. І через оце створюється такий дисбаланс. Америка думає, ви нас намахуєте, йдіть ви всі в сраку, ми вам дозволимо заїхати, але ми вам більше ніхіра не дамо. Це все зазвичай через брехню, тому що зазвичай люди брешуть на рахунок допомоги, дуже часто брешуть.
мають можливість, мали бізнеса в Україні і приїжджають в Америку і просять $700 в місяць на їду. Це трохи піздець, якщо чесно. Я за те, щоб люди, які приїжджають по UFU, взагалі не отримали ніякої допомоги. Маєте спонсорів, якщо спонсор за вас ручається, нехай і спонсор вигрібає. Коли ви заповнюєте на UFU, там конкретно пише, як спонсор буде допомагати з житлом. Там не пише, чи будете ви просити в Америці, там пише, як спонсор буде вирішувати ці всі питання. Тому це таке, тому у мене такі ставлення до цього. Так працює програма U4U. Ми, як компанія, не виступаємо спонсорами. Ніхто в компанії не бере гроші за це. Ми не робимо, не привозимо сюди людей. Ми не беремо на себе цю відповідальність. Тобто кожній людині потрібно знайти якусь людину, друга, родича, знайомого, який може це зробити. Програма безплатна. Думайте, чи потрібно за це платити. А якщо ви вже вирішили, що ви комусь навіть заплатите, щоб ви приїхати в Америку, знайте, що це безплатно. Про роботу в Америці в 2024 році. Що відбувається? Напевно, основне, за що я буду брати, це тракова індустрія, логістика. Дуже сильно просіла. Скажімо, якщо 3 роки тому тут людей брали без досвіду, переходи, зараз за 2-3 хвилини тебе навчимо шукати грузи, або там навчити якісь там водіїв провіряти, набирати, і будеш працювати. У нас компанії заробляли немалі гроші, і можна було собі це дозволяти, вчити людей і так далі. Зараз не така ситуація. Всі хочуть розвиватися, але не всі можуть це зробити. Досить напряжно. З роботами вже, наскільки я чую, не так легко. Що там зараз на констракшені, на стройці? З людьми такого говорю, вроді робота є, все окей, але бачу по постах у Фейсбуці, що люди досить активно шукають зараз роботу. Нема такого, що там взагалі ніхто не постить, або лише запостив і робота знайшлася там за 2 хвилини. Чув історії, де люди сидять без роботи тижнями, місяцями, шукають роботу, не можуть знайти. Багато навіть в IT-індустрії, я вже знаю, що там не так було легко роботи знайти. Людина, в принципі, яка не боїться роботи, я думаю, швидко знайде роботу. Максимум це 2 тижні, що я був без роботи. І то я вже там на собі хотів волосся виривати, бо як то так, а я вже 2-й тиждень не працюю. І тоді робота знайшлася. І тоді теж не були самі найкращі часи. Тоді там ринок був такий собі в загальному. Тому так, з роботами зараз, наскільки я знаю, не дуже легко, через наплив мігрантів, через наплив українців, тому що, скажімо, українці тягнуться до українців і так далі. Але якщо, наприклад, піти подивитися тут в якусь кафешку, де ми там ходимо їсти, всюди висять оголошення, що шукаємо на роботу, там хайрінг. Тобто робота є, вона є завжди, вона завжди була в Америці. Це хто каже, що нема роботи, це ми трохи не розуміємо тих людей, бо тому що робота завжди була в Америці. І головне, це трохи говорити по-англійськи. Понятно, якщо приїжджає українець і взагалі нічого не розуміє по-англійськи, не знає, як там що запитатися, і буде шукати роботу лише в українців, і ще й допеду буде шукати якусь там офісну роботу, наприклад. Таку роботу буде важко знайти. Але якщо ти вже трошки знаєш англійську, ти, в принципі, готовий піти на яку-небудь роботу, десь там в ресторан працювати, або десь там на якусь кухню, фастфуд якийсь, робота є. Ти точно знайдеш її. Так, фастфуд ти не будеш зараз зразу заробляти по 20-30 доларів на годину. Ти будеш заробляти по там 12-14 доларів на годину. Але, ти будеш вливатися в цей соціум, ти будеш контактувати з американцями, ти будеш менше заробляти, це дуже великий буст буде для того, щоб стабілізуватися в цій країні, для того, щоб зачепитися. Я в свій час попрацював в Вендісі, це таке як Макдональдс. Це було, правда, коли я був по Work and Travel, це вже коли я приїхав в Чикаго, я вже не працював на таких роботах. Але це настільки мені зняло ці всі страхи, скажімо, контактувати з американцями, щось неправильно по-англійськи сказати. Вони теж всі не ідеально говорять. Вони так деколи говорять, що, ти в шоці, ти слухаєш такий, понятно, ти дивишся деколи якийсь там англійський серіал чи ще щось, американський, як говорять актори чи ще щось, там більш-менш вони там чітко говорять правильно. І ти деколи говориш в Саус-Каролайні з кимось там, і думаєш, а це взагалі англійська мова чи ні? Коротше, це все нормально. Це нормально, і це не треба боятися. І ти в таких роботах ти починаєш розвиватися в плані комунікації, якоїсь там ставати якимось комунікабельним. І це дуже круто. З роботами зараз так собі. Понятно, що водіїв шукають люди не так багато, як колись. Колись там водіїв, не знаю, на руках носили, якщо чесно. Зараз ні, зараз вже не така історія. Але все одно всіх, в принципі, далі всі оголошення висять, водіїв потребують. Мені здається, практично кожна компанія потребує водіїв.
Деколи колись водіїв треба заміняти, деколи водії йдуть кудись відпочивати, хтось кудись їде додому. Тобто завжди в компанію, нормальну, стабільну компанію, яка ще й тим більше розвивається, завжди потребують водіїв. Робота є, не так її багато, не так її, напевно, легко знайти, можливо, як ще там колись по приїзду, в 2022 році, але все є, все можливо, все можна знайти. В загальному, які джерела пошуку роботи є? Ну, я в свої часи шукав роботу на Chicago.ru, такий веб-сайт, він досі є, досі, в принципі, там багато, навіть ми деколи там постимо, не знаю, чи на Chicago.ru, напевно, якийсь русський, хто створив цей веб-сайт, але він був такий самий ходовий. Також був Craigslist, там, в принципі, всякі такі якісь товари можна було купити, але там роботу теж можна було знайти. І також я використовував польські газети якісь, я пам'ятаю, так свою роботу на меблях знайшов був в газетах. Наскільки зараз газети популярні, я знаю, що вони точно є, ще в українських магазинах деколи їх бачу, але наскільки там актуальні вакансії, не знаю. Ну, напевно, що працює, тому що хтось, не просто так ці газети ще досі існують. Але загально, які є сайти, по яких можна шукати роботу? Ну, Facebook, понятно. Facebook, Telegram, у цих всіх групах, це таке зараз, напевно, саме основне. Але також можна Indeed користуватися, Glassdoor, ZipRecruiter, Jobs Careers. Це такі теж якісь веб-сайти, але я думаю, що вони більш такі вже під якихось спеціалістів, можливо, хтось вже має якусь професію, і там може створювати собі як свій профайл якийсь і резюме писати, і мати як аккаунт. Work.ua, робота, оці українські веб-сайти, вони по такому плані працюють. Що, в принципі, класно. Ну, я так просто ніколи не шукав роботу, але це має сенс. Багато де можна різний підробіток знайти на перший час. Часто бачу, в групах пишуть, що потрібно людину там на якийсь мувінг, щось перенести, щось допомогти. До речі, дуже багато людей зараз працює хендіменами. Тобто, українці, скажімо, загально, якщо взяти всіх українців, руки не жопи, вміємо щось робити. І багато людей робить собі аккаунти на там так називається, але плюс там персонально свої сторінки, якісь в інстаграмі можна створити, набивати свою якусь клієнтську базу, з якимись там контракторами різними працювати. Можна бути хендіменом. Тобто хендімен – це той, хто може любу роботу по дому зробити. Жалюзі присверлити до вікна, електрику, розетку якусь може зробити, світильники встановити. Коротше, якусь таку роботу, яку не сильно хочеться робити, ніби ти і міг її зробити, але може поки ти будеш на роботі, заробиш свою зарплату, легше декілька там, може $100 заплатити комусь, хто це зробить, поки ти будеш на роботі, прийдеш і все буде готово. В загальному політика така, що кожен мусить робити своє. І потрошки я цього все більше дотримуюся. Дуже багато дівчат працюють в б'юті-сфері. Навіть моя жінка, в неї є салон. В Україні всі дуже круто, всі майстри манікюру, вони там все конкуренція велика, вони всі дуже круто вміють все робити. Тут, коли вони приїжджають сюди в Америку, вони просто на порядок краще роблять, ніж всі в Америці. Так, для жінок трохи з роботою важче, напевно, ніж для чоловіків, але теж знаходять. Хто говорить по-англійськи, може всякими асистентами, десь там в стоматологічних кабінетах, якихось там навіть в адвокатів, ще щось там, не знаю. Робота є. Просто її потрібно буде пошукати, як і, в принципі, всюди. Я думаю, що і в Україні робота там не сипеться сильно. Деколи приїжджають люди, кажуть, ой, напряжно, тут напряжно. Роботи нема. Недавно є. Нема тому, хто не шукає. Підсумок в загальному того всього нашого відео, життя українців, скажімо, новоприбулих, явно непросте. Я сюди приїхав в Америку, я все робив для того, щоб приїхати в Америку. Я на репетиторство ходив на англійську мову більше року. Я перший раз хотів податися на програму Work and Travel, мені сказали, ні, сорі, у тебе херова англійська, не підійдеш. З того я рік ходив на репетиторство, і на другий раз, коли вже прийшов в компанію, мені сказали, окей, все вже краще, давай попробуємо. Все одно ризики є, англійська не була ідеальна, взагалі не була нормальна, така собі була. Але можна вже попробувати. Я такий, давайте. Скажімо, я дуже багато чого робив. Я хотів, я дуже горів Америкою. І я, і моя жінка зараз. І ми приїхали сюди. Ми коли були в Україні, ми прям на вокзалі були, нас відправляли, ми махали руками, все, ми one way. Ми не вернемося ближайшим часом, що, в принципі, і сталося вже 9 років, як я не, майже 10-й рік, як я не був взагалі за межами Америки. І все одно і я кайфую, мені це все подобається, ні про що не жалію і, напевно, не буду жаліти. Я дуже довольний, як
поки що все складається. В чому різниця, напевно, між такими людьми, як я, і між такими людьми, яких життя заставило сюди приїхати? Почалась війна. Багатьох людей досить все непогано було в Україні. Люди вже, скажімо, сюди зараз приїжджають не в такі пацани, дівчата по 18-19 років, як приїжджали тоді, коли я. По програмі Work and Travel, чи там по туристичних візах. Зараз сюди приїжджають доволі старші люди, вже там після 30, 40, 50 навіть. Є молоді теж приїжджають, але приїжджають люди, які вже щось в Україні, напевно, десь там та й щось було. Можливо, що багатьох вже щось і вийшло. Тому цим людям багато що тут не так дається легко. Хтось не хоче піти на, скажімо, на якусь таку роботу, де треба працювати вже руками, там стройки, або там дуже довго за рулем їздити, водіями. Прибирання, можливо, деякі жінки не хочуть починати все з нуля. Тобто ніхто не хоче починати все з нуля. Тобто, як тут Америка from scratch. Через те, що, це не комфортно, це вихід з комфортної зони. Я би теж вже зараз не хотів починати все спочатку. Якби прийшлось, почав би, бо тому що я вже розумію, в мене в житті цей шлях вже я пройшов, я починав все спочатку. Але, скажімо, я був молодий і було дуже багато енергії. Тим людям, що зараз приїжджають, їм просто потрібно це розуміти, що це все тимчасово. Тимчасово важко, тимчасово якісь там проблеми, можливо, якісь фінансові питання, вони тимчасові. Тобто, вони деколи ніколи не закінчуються фінансові питання, комусь декілька мільйонів на рахунку може бути мало. Потрібно було збирати гроші на все. Я вже розказував, колись перший мій кредит це був матрас за $1000. Класний матрас, по сьогоднішній день в мене там в одній кімнаті є. Це, в принципі, як почалася моя кредитна історія. Плюс перші гроші, на які я назбирав, це купив машину. Зараз люди по юфою приїжджають або вже зі своїми грошми, або хтось може тут вже на місці купити чи не подарити машину. А мені треба було на роботу спочатку знайти якусь, на яку можна без машини добиратись, бо немає машини. Таким чином наскладати пару $1000, купити машину, з того вже можна іншу роботу шукати, бо тому що вже є машина. Я впевнений, що і зараз такі люди є, тому це відео, можливо, буде комусь і корисне. Більшість людей зараз не так приїжджає в Америку, але це окей, їм легше, це краще. Моя дорога не була сама легка, багато чого навчила, напевно, це є великий плюс. Я окей з тим, що було, то було, воно вже все пройшло. В голові це все пам'ятається і до того не хочеться аж ніяк спуститися назад. Тому максимально включений, максимально стараюсь якісь свої фінанси, десь щось вкладати, в якісь не сильно ризиковані, деколи ризиковані, але деколи не сильно ризиковані проекти. Для того, щоб якщо щось, якийсь бекап-план був завжди. Люблю я якось то, скажімо, трохи бути на сейф стороні. All in, вроді ніколи не йду. У нас був, колись водій, який розказував: "О, Віталік, в мене є на рахунку $2000. Такий, двушка, окей, добре. Каже, як $2000? В мене кредитка на 30 тисяч, ліміт кредитки на 30 тисяч, а забито лише 28. У мене ще 2000 є. І я такий, вау, і так люди живуть. Можливо, хтось зараз побачить себе в тому, це точно не я. Для мене це би вже була паніка. Напевно, якби в мене була така ситуація, я би вже панікував, я би вже, будучи, напевно, зараз власником тракової компанії, я би десь, підробіток шукав, я би вже на якомусь Uber працював, я не знаю, ще щось, може, якісь рейси би їздив. Якби в мене така була ситуація, я би точно не казав, що в мене ще є $2000, я б сказав, в мене мінус 28 тисяч. Тому таке. І такі історії є. Дав свій телефон в ремонт. Взагалі, ніколи з таким не стикався. Мій телефон поламався. Це була субота вечір. В неділю були справи, ми там бігали, по болоті з перешкодами. Телефон поламався, так не заряджався, вже не включався, я без телефону, приїжджаю в Verizon. Кажу їм така ситуація, вони мені кажуть, що я досі підпадаю під якісь гарантії чи ще щось, і вони мені можуть такий самий телефон новий прислати. Кажуть, буде телефон на слідуючий день, тобто в понеділок до 8 вечора. Так, як цей телефон, я нічого так не чекав, я навіть свій велосипед новий так не чекав. Сидів коло вікна, майже, і чекав того почтальона, який так і не приїхав. Я в 8 вечора беру, дзвоню до них в Verizon, кажу, я чекаю
чекаю на телефон, немає. А вони мені відповідають, кажуть, ну він буде завтра до обіду. Я такий, ну коротше, я без телефона, добре, що в принципі є Телеграм, багато зараз всього в Телеграмі. До ноутбуці, інтернеті якось прожив. Приходить мені телефон, в 12 я того почтальона бачив, я йому аж двері відкрив і там вийшов на вулицю взяти цей телефон. Кажу, я 2 дня чекав цей телефон. І він каже, це телефон, типу, я кажу, да, і каже, всі так. Тобто, коротше, не я один такий. Так от, до чого я веду. Не міг ніяк включити цей телефон свій старий. Коротше, вся інформація, на жаль, не збереглась. Тому, коротше, я здав цей телефон в майстерню, тільки що мені подзвонили, сказали, що сорі, нічого вони не можуть зробити. Десь, якщо кудись його відправляти, можливо, вони його зроблять, це буде коштувати там 300 з чимось доларів. І подзвонив я в Verizon потім, запитався, чи вони можуть відновити хоч якусь інформацію, хоч номера телефонів. Вони такі, можемо. Такі, воу, точно? Вони кажуть, ну не ми, типу, Apple може це ще зможе зробити. Вони кажуть, зараз ми тобі реквестнемо дзвінок, запросимо дзвінок від Apple тобі зараз подзвонить, їхня підтримка. Буквально, поки ми ще на лінії з Verizon, дзвонить мені зразу Apple, я піднімаю трубку і говорю, кажу, ну так що там за проблема? Я кажу, отак-то, так-то, телефон поламався, маю новий телефон, нічого не зміг трансфернути, там пару фотографій лише прийшло, ні одного номеру не маю. Вони мені кажуть, так, ну давай, попробуємо щось зробити. Каже, але можна я, такі на екрані, каже, зроблю екран, скрін екрану, тобто він буде бачити мій екран. Я кажу, то окей, давай. Опа, в один момент появляється такі, на екрані кнопочка, щоб я дозволив йому користуватися моїм телефоном. Він десь там сидить, непонятно де. Я це дозволяю, він такий там стрілочка ходить, як курсор, як мишка на комп'ютері. Він каже, класний тут, класний там, класний то, напиши то. Я такий чик-чик по інструкції робив. Каже, все, а ну подивись, тебе є номера. Я заходжу, в мене всі номера, є. Ну не знаю, чи всі ще, але список щось там номерів є. І я такий, о, вау. Так що номера відновив, не відновив ніякі фотографії, відео, це дуже жалко, дуже багато всього там було. Зараз я вже зробив все правильно, настроїв цей iCloud, дозволив, докупив додаткову пам'ять. Так що майте на увазі, зробіть собі ці всі бекапи, зареєструйтеся до того всього, купіть додаткову пам'ять, там пам'ять коштує $1 в місяць чи скільки. Але не буде у вас такої проблеми. Без телефона зараз це без рук. Я такий, не було телефона, я, прямо ж дуже некомфортно мені було в ці часи, тому що робота, дуже багато всього, хоча б комунікація відбувається в Телеграмі, але було дуже важко. До всього привикаєш. Тут Америка, тут дуже сильний, дуже швидкий ритм життя. Ти не хочеш старатися влитися в цю систему, скажімо, жити по ритму Америки, то Америка тебе просто не сприйме і вам буде вічно тут важко. Ви вічно будете думати, які тут податки, вічно будете шукати якісь тут констракшени на дорогах, які ніколи не закінчуються і так далі. А можна жити і кайфувати, як я.